Змагання найсильніших та найтитулованіших спортсменів України та Молдови проходили в Хмельницькому з 26 червня по 2 липня. В непростих і запеклих боях наш боксер здобув перемогу і завоював статус найкращого боксера України у віковій категорії «Молодь». Я вже боксірую 6 років і протягом своєї кар'єри провів дуже багато боїв, більше 80-ти. Дуже багато турнірів всеукраїнських, міжнародних, чемпіонати України. Був і другим, і на третьому місці. А в 2015-му виграв чемпіонат України, поїхав на чемпіонат світу в Санкт-Петербург. На жаль, мені не вдалося там здобути медаль. Підготовка йшла дуже серйозно, ми готувалися не дуже багато місяців. Проходили багато зборів в Чернівцях, проходили такі менш серйозні турніри. І тренування були досить тяжкими і тривало по 2-3 години, по 2-3 рази на день. І це був режим строгий. Досвідчені боксери зазначають, титул майстра спорту здобувають роками нелегкою працею. Це насамперед режим, тренування, відповідальність та самопожертва. Захар Степанов, півфінальний був досить такий тяжкий поєдинок, тому що попався він з двократним чемпіоном України Майдуковим Дмитром в півфіналі. Він в 16-му році став чемпіоном України і в 17-му. Тому настроївся на цей поєдинок, виграв одноголосним рішенням суддів. Вже в фіналі зустрівся з представником Донецька, це Акілу Філіп, також дуже перспективний другий номер в збірній Україні. Дуже був тяжкий поєдинок, але справились і з роздільним рішенням суддів 3-2 переміг Степанов Захар в такому нелегкому поєдинку. Зараз спортсмен наполегливо готується до міжнародних змагань у Бердичеві. Каже, до майбутніх поєдинків налаштований рішуче. Ми готуємося, звичайно, постійно. Десь є підйоми, десь є спад, тому що людина не може бути постійно на піку. Десь є відпочинок, десь ми віддихаємо, десь йдуть інтенсивніші тренування. Але, опять же, я ніколи не забігаю наперед і не говорю, що в нас. От впереді буде турнір класу А міжнародний в місті Бердичеві, Житомирській області, на призи олімпійського чемпіона Володимира Квачка. Ми плануємо туди їхати, будемо в даний момент. А далі на наступний він переходить вже в іншу вікову групу, вже в 18-му році це чоловіки, де вже треба буде більше тренуватися, більше готуватись і викладуватись більш максимальніше.